Доброго вечора, вітаю всіх зі стадіону «Металіст», що в Харкові. За декілька хвилин розпочнеться матч 17-го туру Чемпіонату України серед команд УПЛ, в якому харківський «Металіст» 19-25 зустрінеться з ковалівським «Колосом». Після 16 зіграних матчів «Металіст» посідає 9 місце, у них 19 очок. 6 перемог, 1 нічия і 9 поразок. Ковалівського «Колоса» на одне очко менше. 5 перемог, 3 нічиї і 8 поразок. Різниця м'ячів у «Металіста» 16-26, ковалівського «Колоса» 11-22. Матч першого кола, який відбувся влітку в Ковалівці, залишився перемогою «Колоса» з рахунком 1-0. А вчора на полі навчально-тренувальної бази «Металіст» відбувся матч 19-річних юнаків. З рахунком 2-1 перемогли підопічні Романа Мельника. Вони ж перемогли і в матчі першого кола. І зараз юнаки «Металіста» посідають 2 місце, ковалівського «Колоса» 9 місце. Ось уже все готове до початку матчу. Дякую, що були з нами. А в повному обсязі матчу ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.